Презервативи чи часник? Так, вам не почулося. Часник. До чого взагалі часник до презервативів? Раніше часник вважався хорошою альтернативою іншим контрацептивам, яких, до речі, було не так багато. І дівчата використовували саме його, аби вберегтися від неважної вагітності. Про це писав Михайло Коцюбинський у «Тінях забутих предків», де його героїня Марічка нічого не боялася, тому що за спиною вона тримала прив'язаний часник, у який ворожка щось пошептала, і з того моменту Марічці нічого не загрожувало. Маю на увазі ніяка дитинка. А взагалі Марічка практикувала це ще з 13 літ, бо парочка бачила, як козел перчить козу, а баран балує вівці, і їм здавалося це все максимально природнім. Єдине, що не хотілося свого потомства так рано. Але часник допоможе. Якщо вам цікаво дізнатися ще якісь думки про секс, які описувались в українській літературі, переходьте в інстаграм, там уже є допис про це. Дякую за увагу, не вірте в це, і до зустрічі. Я люблю нюхати часник.